Дякую, доброго дня всім. Сьогодні парламент таки знайшов голоси, залишки правлячої коаліції на прийняття закону 5670. Закон називається «Про функціонування державної української мови», а насправді це каральний закон про заборону російської мови. Закон порушує права значної частини громадян України, і тому наша група, наша політична сила подає в Конституційний суд на признання цього закону протирічащим Конституції і порушуючим права людей. Тому що стаття 10 Конституції України є пункт, коли держава забезпечує підтримку державної української мови, але не зобов'язує силовим шляхом втілювати її всюди через кримінальні і каральні заходи. Згідно з цим законом, практично забороняється, крім дошкільного і початкового навчання, використання мов національних меншин в країні. Це порушення прав російськомовних громадян, це порушення прав угорців, румунів, які живуть в нашій країні. Наша країна багатомовна, і прийняття такого законопроекту в тому вигляді, в якому він з'явився, це є ганьба для парламенту, і це образа для значної кількості громадян нашої країни. Тому наша політична сила буде боротись проти цього. Ми впевнені, що ми переможемо і захистимо права людей, які мають право вільно розмовляти своєю мовою і вільно використовувати в різних сферах соціально-політичного життя. Крім того, були порушення регламенту при прийнятті цього закону, і ми зареєстрували проект постанови про переголосування, тому що були порушені мінімум 3 статті закону про регламент Верховної Ради. Я ще раз наголошую, що те, що сталося в сьогоднішньому парламенті, після ляпаса від українських громадян всім владам, і президенту діючому, і парламенту, і уряду, це був чіткий сигнал на виборах, що ця влада вичерпала себе і повинна піти в небуття. Так ось сьогоднішня подія – це агонія і агресія з боку влади, яка відходить, намагання останнім показати себе, але показ цей стався в тому, що образили значну частину нашого населення, наших громадян, і наша політична сила гарантує, що ми захистимо цих людей. Ми будемо проти цього боротись. Дякую за увагу. Богдан Аміно, телеканал «Ньюзван». Юрій Анатолійович, скажіть, будь ласка, який потрібен закон, який би усіх задовольнив, що в ньому мало би бути? Цивілізований закон, який відповідає хартії захисту регіональних мов, які підписала наша країна ще 20 років тому, згідно з якому вільно можливо спілкування мовами на всіх рівнях тим людям, які до них звикли, можливість навчання, можливість використання в місцевих органах влади, можливість використання в державних установах, а не заборона та, яка сталася з прийняттям цього закону. Коли буде такий закон, то ми його підтримуємо. Але це повинно бути свідчення демократії в країні, а не те, що сьогодні сталося, коли всіх людей ламають через коліна, і причому під патріотичними гаслами, які не мають нічого спільного з демократією в країні. Дякую.